Слава Ісусу Христу! Давайте ми звершимо коротке, коротку молитву за Слово, яке перед нами. Господь, ми просимо, благослови сьогодні, щоб наше серце було відкритим. Почути, що ти хочеш сказати, і яви твою мудрість, ви твою милість і ті переміни, які ти хочеш зробити в наших серцях і нашому мисленні. Ми довіряємося тобі, во ім'я Ісуса. Амінь. Сідайте, будь ласка, брати і сестри, рада вітати сьогодні кожного, хто завітав на це за богослужіння. Дякую, група, прославлення, музиканти, хористи, всі, хто служить сьогодні. Також радий вітати усіх, хто дивиться нас онлайн, або буде дивитися служення в записі. Хай Господь благословить сьогодні кожного. Сьогодні я маю честь привілей поділитися деякими думками з Божого Слова і, зрештою, з власного досвіду на тему, яку я означив як християнство з людським обличчям. Християнство з людським обличчям. Не знаю, чи ви чули таку фразу, але мені вона зустрічалася, коли один чоловік каже іншому: як би добре було, щоб всі люди стали справжніми християнами, а інший відповідає: І ще було б непогано, щоб всі християни були справжніми людьми. <свісно> Буває інколи не співпадіння у цих питаннях. І перш ніж ви спробуєте вичислити, про що буде йти сьогоднішня наша розмова, про що ми сьогодні будемо з вами бесідувати, дозвольте, я поставлю просте запитання. Чи пам'ятаєте ви перший раз, коли ви завітали до церкви? Спробуйте зараз вімкнути в своїй уяві, в своїй пам'яті машину часу і повернутися в той момент, коли ви вперше переступили поріг церкви. Що ви відчували, що ви думали, за що ви хвилювалися? Можливо, для когось із нас сьогодні, перший раз, що ви прийшли до церкви, я хотів би, щоб ви знали, ми вас дуже любимо, дуже раді тому, що ви сьогодні з нами. Можливо, хтось із вас не може згадати моменту, коли вперше прийшов до церкви, бо ви були дитиною, коли це відбувалося. Я, наприклад, впевнений, що мої діти вони не можуть ідентифікувати цей момент, коли це було, коли я прийшов перший раз в церкву. Тому що спершу їх не привели, а принесли. І мені здається, що це був буквально перший місяць життя дітей, і вони виростали в церкві. Це просто стиль їхнього життя, це частина невід'ємна їхнього існування. Але для більшості з нас, хто приходив до Господа у свідомому віці, в дорослому віці, я думаю, що не помилюся, якщо скажу, що коли нас перший раз запросили до церкви, ми трошки хвилювалися. Відчували себе, можливо, навіть ніяково. Я зайду туди, а як там все відбувається? А чи я буду знати, як мені там вести? А чи я впишуся в загальну картину? Ми інколи навіть були трошки розгубленими. І ви знаєте, друзі. Я настільки вдячний Богові, настільки вдячний нашому Господу Ісусу Христу, що в цей момент, знову ж таки, у більшості з нас поруч були люди, які стали нашими провідниками у цей дивний новий світ, які були поруч із нами. Можливо, це той, хто нас запросив, можливо, це той, хто нас зустрів з нами познайомився, і вони підказали нам, де присісти, і вони присіли поруч. І вони, знаєте, ото, як на цьому тижні школярів, першокласників вели у перший клас, і вони так хвилювалися, і того їх в основному тримали за руку, правда? Батьки тримали за руку, вчителі тримали за руку. Тому що коли ти робиш щось вперше, це дуже сильно породжує хвилювання, переживання. І так важливо, щоб поруч опинився той, хто допоможе. Ви знаєте, за роки служіння я зрозумів одну просту річ: що люди приходять в церкву, щоб зустрітися з Богом. Але перш ніж вони зустрінуться з Богом, вони зустрічаються з нами. І тому Ісус Христос сказав важливу істину. Я хотів би почати з цього нашу сьогоднішню розмову, Ісус Христос у посланні, верніше, в Євангелії Івана в 13 розділі дав дуже важливу характеристику, яка має демонструвати в світу, що ми з вами його послідовники. Там сказано так: нову заповідь даю вам: любіть один одного. Як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного. З того дізнається, всі, всі ви, що, що всі ви мої учні, коли любов матимете між собою. Ви запитаєте, а чому ця заповідь нова? Адже раніше було сказано, що потрібно любити ближнього. А зверніть увагу, любити ближнього треба як? Як самого себе. А любити в церкві треба як? Як Ісус любить людей? Тут ще вища планка. Тут ще вищий стандарт. І я не буду довго на цьому зупинятися, скажу лише одне: народна мудрість не помиляється, коли говорить, що риба шукає де глибше, а людина де краще. І я хотів би, щоб ми з вами подивилися сьогодні на таких три різновити або три напрямки любові, які, як я вірю, мають бути в церкві, мають бути поміж нас і мають бути в першу чергу в наших серцях. Перший вияв любові я назвав вдячність за своє. Вдячність за своє. В відомому тексті, який записаний в посланні до Євреїв в 10 розділі, говориться так: непохитно тримаймося визнання надії, адже вірний той, хто обіцяв. Будьмо уважні один до одного, заохочуємо до любові та добрих діл, не залишаємо своїх зібрань, як то деякі ввели у звичку, але заохочуємо один одного. І тим більше, чим більше бачите, що наближається день. Під словом, день тут мається на увазі, чим більше ви наближаєтесь до Дня зустрічі приходу Господа Ісуса Христа. Знаєте, друзі, я часто читав цей текст, я часто з нього говорив, напевно, десятки разів, і зазвичай наголошував на те, що нам потрібно триматися церкви, нам потрібно регулярно церкву відвідувати. Більше того, тут говориться про те, чому це важливо, тому що ми так можемо заохочувати один одного до любові і добрих діл. На самоті поодинці нас диявол легко переламає. Але в Біблії сказано, що Христос будує церкву, і ворота пекельні здолають чи не здолають. Не здолають її. Ворота пекельні можуть здолати мене наодинці, кожного з нас. Але коли ми разом, як церква, Біблія каже, ви зможете вистояти. Тому що церкву будує Христос. І це все я знав. Однак я недавно, просто, наче очі відкрилися, я побачив одне слово, на яке раніше не звертав увагу. Не залишайте. Своїх зібрань. Колись ми прийдемо у небо, і ми будемо частиною небесної, нареченої Христа, Всесвітньої церкви, з усіх епох, з усіх народів, з різних мов, ми всі зберемося там, і це буде церква, яка буде охоплювати людей, які слідували за Христом, незалежно від континентів, конфесій і так далі. Однак, поки ми тут на землі, нам важливо мати своє зібрання, свою церкву. Я є великим прихильником здорового патріотизму. Ви скажете, що таке здоровий патріотизм? Здоровий патріотизм це результат моєї вдячності Богові за те, що він мені дав. Це патріотизм до своєї сім'ї. Наприклад, Бог подарував мені дружину. І скажу вам: для мене моя дружина найкраща. І я так вірю, браті і сестри, я так вірю, що для кожної сім'ї, в кожній сім'ї, для кожної дружини чоловік твій чоловік має бути для тебе найкращий. Твоя дружина має бути для тебе найкращою. Я амінь взагалі не чую, і сестри. Амінь чи не амінь? Твій чоловік для тебе найкращий, Твоя дружина для тебе найкраща. Твої діти для тебе найкращі. Так, так, браття сестри. Твоя країна для тебе найкраща. Чому? Тому що вона об'єктивно найкраща? Можливо, ні. Давайте відверто скажемо, можливо, у світі з 7 мільярдів чи там вже скільки мільярдів людей живе на планеті, знайдуться чоловіки симпатичніші або сильніші за вашого. І на конкурсі міс, містер Всесвіт, ваш чоловік не займе перше місце. Але для вас він найкращий подій причин. Чому? Бо він мій, бо він ваш. Можливо, на конкурсі якихось місць світу наші дружини вони теж не будуть на призових місцях. Але для мене моя дружина найкраща, бо вона моя. І таким при такому підході найголовніше, дорогі браття і дорогі сестри, щоб конкурси в голові нашій не відбувалися і не було ні з ким порівняння. Найкраща, бо моя. Найкращий, бо мій діти, може, десь слухняніші діти, може, десь є навіть вихованіші діти, може, десь і навіть розумніші діти. Кажуть, що завжди найрозумніший – розумний це син маминої подруги, правда? Тому що завжди, як кожна мама знаходить якусь подругу, а в неї є син і ставить у приклад своїм дітям. Але послухайте, навіть якщо вони не виграють всі світові олімпіади, не завоюють всі медалі, вони найкращі, бо вони мої, бо вони наші, кожного зокрема. Те саме стосується країни, те саме стосується церкви. Наша церква найкраща для мене не тому, що вона об'єктивно найкраща. Я навіть відмовляюся проводити якісь конкурси. Вона найкраща, бо мені Бог дозволив тут бути, і це моя духовна сім'я, і тому вона для мене найкраща. Краща не в порівнянні з іншими. Не краща за інших, а краща для мене. І ви знаєте, всюди, де я є, мені доводиться досить багато їздити, спілкуватися з різними людьми. Я інколи ловлю себе на тому, що я в хорошому сенсі слова вихваляюся нашою церквою. Розказую про нашу церкву. Я навіть інколи ловлю на собі косі погляди через те, що начебто я вже і надмірно це роблю. Ну це не спеціально. Це не тому, що я хизуюся чи якимось способом намагаюся звеличитися. Ні. Просто я тішуся тим, що Бог благословив мене так. Я ніколи не забуду. Я був в одній семінарії, викладав там, в іншому місті, і я говорю про те, що друзі, церква має бути духовною сім'єю. Кожна людина, яка приходить в церкву, вона має відчути, що її люблять. І я кажу: в нас ніколи не буде другого шансу на перше враження. Перше враження тільки з першого шансу. Через це дуже важливо, щоб була гостинність, щоб була привітність. І тут з задньої парти тягнеться рука і такий хриплий чоловічий бас. Я навіть не бачу, поки за головами, хто це говорить, але хриплий чоловічий бас говорить Був я у вашій церкві. І тут я думаю, невже щось пішло не так? Ви я так розказую, знаєте, я так вірю, але раптом десь людина може, може, в неї якийсь інший досвід. І я вирішив йти в банк, ти до кінця і я кажу, так, дуже радий, що ви були в нашій церкві. А скажіть, будь ласка, які ваші враження? І цей чоловік з задньої парти, здоровий мужик, говорить: каже: від моменту, коли я зайшов у ваші ворота, до моменту, коли я сів на балконі, мені потиснули руку і посміхнулися сім незнайомих людей. Я такий фух. <laughs> знаєте, браті сестри, можна віддати славу Богові. Але, але знаєте, що я подумав? Він рахував. Він рахував. Тобто для нього це було настільки важливо, що він рахував, скільки людей йому потиснуло руку. Потім ми почали з ним спілкуватися, і він каже: ти знаєш, справа в тому, що це було більше людей, які мені посміхнулися ніж за всю попередню неділю. Каже, я проходив важкий період, мені було непросто, і тут я приходжу, люди до мене посміхаються. Знаєте, друзі, інколи ми недооцінюємо силу простого людського тепла. Я недавно чув інтерв'ю одного психотерапевта, який працює із дітками, вивезеними з окупованих територій, зокрема з Маріуполя. Це діти, які тижнями переховувалися в підвалах. Це діти, які ховалися там, коли зверху падали бомби, коли розривалися снаряди, і врешті вдалося їх звідти врятувати. І він каже: один із парадоксів цих бесід, що багато дітей згадують час у підвалах як дуже світлий і хороший. І каже, я не міг зрозуміти, це ж була загроза життю, це ж був величезний ризик. І знаєте, що кажуть діти? Каже, не одна дитина мені казала, це був дуже хороший час, бо мої батьки мене ніколи стільки не обнімали. А коли батьки були поруч і вони обнімали, для дитини це було настільки важливо, що навіть цей весь жах війни, він десь відходив на другий план. І дитина запам'ятала добре, мене достатньо обіймали. Але вернуся до церкви, друзі. Ви знаєте, десь півтора року тому, коли в нас був ковід, коли в нас була оця ця історія з локдаунами і не було можливості збиратися разом, до мене звернулися люди з моєї батьківщини, з Хмельниччини, і попросили. Приєднатися до їхнього зуму і через зум їм попроповідувати таке, скажімо так, дистанційне зібрання було і прийняти в ньому участь. А я зізнаюся, хай просять мене земляки. Але ну ви ж знаєте, що таке мати справу з земляками, особливо тими, хто тебе знали з дитинства, чи, чи з юності. Ну, ти не обійдешся без чогось там такого на зразок. Ой, подивіться, як колюня виріс. Знаєте, колюня. Колюні вже 40, колюні півголови сивої. А я все одно для них колюня. Ну, хоч кілка на голові тиши, ти нічого не докажеш. Тому я так дуже завжди обережний, коли мова заходить про, про спілкування з тими, хто мене знає давно, і ще й пам'ятає, як я пішки під стіл ходив. Але тут вони використали важку артилерію, вони попросили виступити посередником мою маму, з мамою краще не сперечатися. І я кажу: Окей, добре, я прийму участь в цьому зумі, попроповідую онлайн. І ось. Почався цей зум, ми помолилися на початку, я вже готуюся проповідувати. Як один брат каже, а можна ще, перш ніж ви будете проповідувати, я щось розкажу. А знаєте, це завжди ризик. Ну зараз він щось таке розкаже, що потім хоч стій, хоч падай, хоч хоч... Ну, буває так, що люди часом зіб'ють настрій. Але думаю, ну що ж, я, я ж на, на чужій території, їхній зум. Кажу, так, звичайно, брат, поділіться. Він каже: я просто давно хотів, в мене не було можливості сказати вам, розказувати вам одну історію. Я каже, був в Києві на заробітках. І в Києві на заробітках я каже одного вечора вирішив, просто, каже, так на душі була така потреба, от просто на служінні комусь побувати, побувати в церкві. І я каже, приїхав до вас. Приїжджаю, а це будній день, вечір, і саме в цей вечір служіння в церкві немає. Я каже, приїхав, подивився на двері замкнуті, поспілкувався з вашим охоронцем. Він каже, вибачте, ну сьогодні немає, приходьте в неділю. Я каже, вийшов на двір і каже, стою, і якось так мені так обідно, що я добирався по маршруткам, їхав, приїхав, так хотів помолитися з кимось разом. Десь каже, в Божій атмосфері побудь, а якраз служіння не було. І каже, повз мене проходило дві жіночки, дві сестрички. Вони мене помітили і кажуть: ви каже, так виглядаєте, наче ви в нас перший раз. А він каже: бо так є, я у вас перший раз. І вони кажуть, слухайте, а ходімо з нами. Тут кафе в нас, і ви були в нас кафе? Було в нас в МДЦ. Він каже, ні, я не був. То ходімо з нами. Вони його забрали в МДЦ, напоїли його чаєм кавою. З ним спілкувалися. Він їм щось розказував про себе. Вони розказували йому про нашу церкву. І він каже: Я каже, на служіння не попав. Ну мені так добре було, наче я попав на служіння». Каже, я просто хочу подякувати вам, які у вас в церкві хороші люди. Браття, сестри, в мене є лей по душі потоками. Я кажу, слухайте. Я кажу, вам так приємно, що вас люди так прийняли. Я кажу, а як мені приємно про це чути. І я скажу вам, друзі, коли я чую подібні історії, дорогі брати, сестри, члени церкви Спасіння, я хочу скати від цього серця. Я хочу сказати вам, давайте скажу нами. В хорошому сенсі слова, пишаюся. Спасибі кожному, хто. Я не знаю, що це були за сестри. Я не знаю, що це були за сім людей, які посміхнулися тому чоловікові, який прийшов до нас в поганому настрої. Ну, я вірю, що так робимо ми всі. Спасибі за цю гостинність, спасибі за цю люб'язність, за увагу до людей. Знаєте, кожен раз, коли таке чуєш, серце радується. І я більш ніж переконаний, що хтось, хто дивиться в нас онлайн, або навіть сидить у залі, ви в цей момент можете сказати: о, можна подумати, що в вашій церкві немає проблем. Можна подумати, що у вас все ідеально. Слухайте, не ідеально, бо де є люди, там є проблеми. До речі, по секрету, я часто це повторюю, взагалі пастором будь непогано, аби не ті люди. <рес> <рес> Але там, де є люди, там є проблеми. Хочеш, не хочеш, вони не з'являються. І повірте, я можу розказувати вам про проблеми, ну тільки чи воно вам треба. Я можу розказати якісь зворотні приклади, десь якісь невдачі, десь якісь помилки людські. Але я спеціально говорю сьогодні про вдячність. Бо коли твоє серце налаштоване на вдячність, ти інакше дивишся на ситуацію. Є якісь проблеми, є, але ти не зациклюєшся на них. Є якісь недоліки, чи, чи треба їх ігнорувати? Не треба. Але ти інакше реагуєш на ці недоліки. Ти підходиш до цього більш конструктивно. Знаєте, колись Рейнхард Бонке сказав цікаву штуку. Він сказав, каже, коли ти тонув і ти йшов на дно, ти вже борсався з останніх сил, ти захльобувався водою, і тобі кинули човна е, рятувального круга. Скажи, будь ласка, вчепившись за цього круга, ти будеш задавати питання, а хто мені його кинув? Це брат мені кинув чи сестра? Чоловік чи жінка? Хто мене врятував? Райнхард Бонке, так, ну, ви розумієте, в якому напрямку він говорив, каже, що коли тебе рятують, тобі байдуже, тебе рятує чоловік чи жінка. Головне, що тобі круга кинули. А я хочу цю аналогію розвинути трошки далі. Коли тобі кинули рятувального круга і тебе витягнули, і ти сів, і тобі може дали теплого пледа, щоб ти закутався. І тобі дали гарячого чаю з термосу. Скажи, будь ласка, в цей момент, коли ти сидиш, весь такий замерший, продрогший, закутався, чи ти роздивляєшся, а там краска десь, фарба не облущилася на бортах цього човна, а лавочка вона така ну, достатньо зручна чи незручна. Чи ти запитуєш рятувальників: а у вас є сертифікати, щоб рятувати людей? І далі, оці всі подальші питання. Ти пророзмірковуєш про це все? Слухай, коли тебе тільки що витягнули з води, ти сидиш вдячний за те, що ти не втопився. Правильно чи ні? Знаєте, друзі, в чому проблема? Що чим довше ти сидиш, тим довше, чим, чим довше ти знаходишся в цьому стані, тим з часом буде меншою ставатися вдячність. І почнуть, так би мовити, відкриватися очі, і ти почнеш звертати увагу, а дійсно, і то тут не так, і то не так. І може дійсно щось там і не так. Але послухай, до тих пір, доки ти вдячний, ти за це не звертаєш увагу. Як тільки ти втрачаєш вдячність, ти починаєш придиратися. І я не кажу про якісь критичні ситуації. Бо дійсно тебе може витягнули на човень, а там в тому човні пробоїно. Тебе витягнуло, але ви все одно разом всі підете на дно. Бувають критичні ситуації, проблеми бувають церковні. Ми, ми чесні люди, ми говоримо відверто. Буває. Але в більшості випадків придирки, претензії, вони продиктовані не чимось суттєвим, вони продиктовані просто банальною невдячністю і егоїзмом людським. Щось не по-моєму, щось мене не влаштовує. Знаєте, коли біда в людини, то, то церква завжди хороша. Коли тебе рятують, коли тебе підтримують, тільки чуть-чуть, весь виборосався, вже починає шукати, що де не так. Браття і сестри, хай Бог береже нас від цього і дасть нам мудрості, щоб ми так не поступали. Я хочу ще раз повторити: здоровий патріотизм це вдячність Богові. Це не зверхність над іншими, це не значить, що ми кращі. Це вдячність, за те, що Бог дозволив нам бути тими, ким ми є. І тут ми плавно переходимо до другого важливого. Такого моменту, пов'язаного з любов'ю, до другого пункту нашої розмови повага до інакшого. Це ще один прояв любові, яка має бути в церкві. Вдячні за своє, друге повага до інакшого. Я недавно е, отримав відкриття з такого простого, здавалося, б, описового тексту Божого Слова. В дії апостолів з 11 розділу, в 11-му розділі з 19-го вірша, описана подія, яка відбулася. В місті Антиохія, в церкві Антиохії, написано так: ті, хто був розсіяний через утиски, які виникли у зв'язку зі Степаном, пішли до Фінікії, Кіпру і Антиохії, не проголошуючи слова нікому, крім юдеїв. Між ними були деякі люди з Кіпру та Киринеї, які, прийшовши до Антіохії, говорили і до греків, проповідуючи Євангелія Господа Ісуса. І Господня рука була з ними, тож велика кількість тих, які повірили, навернулися до Господа. Вістка про них донеслася до Єрусалимської церкви. Можливо, хтось із нас знає, в чому тут суть історії, але буквально коротко опишу, і ми продовжимо читати далі. Е, була Єрусалимська церква, яка складалася з євреїв, які увірували в Господа Ісуса, і яка продовжувала дотримувати єврейської культури і єврейських традицій. Це, по суті, на сьогоднішній день ми б сказали, що це такі месіанські євреї були. Вони були євреями по національності, по культурі. І вони прийшли до Ісуса, але залишилися євреями. Все нормально. Ну тут почали каятися люди з язичників, почали каятися люди з інших народів. І особливо епіцентр цього пробудження був у місті Антіохія. А вони вже приходили без єврейського бекграунду, без єврейських звичаїв, традицій. І вони просто хто з якого народу був, той так і зберігав свої традиції, свою культуру. Ну, при цьому так само вірили в Ісуса. І тут, у Єрусалимську церкву, донеслася про це звістка. І туди відправили інспектора. Я вам скажу, як. Прекрасно, коли інспектор такий, як ми зараз прочитаємо. І вони послали Варнаву, щоби пішов до Антіохії. Він, прийшовши і побачивши Божу благодать, зрадів і заохочував усіх рішучістю серця триматися Господа, оскільки він був доброю людиною, як добре, коли інспектор добра людина, сповнений Духа Святого та віри. І багато людей приєдналося до Господа. Послухайте, Варнава міг прийти туди і сказати: почекайте, а як себе проводити служіння? В Єрусалимі все не так проходить. Ви що не знаєте, як треба? Я вам зараз все тут розвалюю, і ми свій ми новий світ побудуємо, все, все буде інакше. Але він прийшов, він зумів, і це було відкриття для мене. Він зумів. Написано, побачивши Божу благодать. Він зумів побачити Божу благодать в тому, що відрізнялося від того, як він звик. Я скажу вам, для сьогоднішніх церков це великий виклик. Навчитися бачити Божу благодать в тому, що трохи не схоже на те, як робимо ми. В іншому, в різноманітному. Друзі, все дуже. Просто, бо кожній церкві потрібний здоровий патріотизм. Але разом з тим тіло Христове трошки більше, як одна церква. Часто наш старший єпископ він говорить і цитує з откровення Йоанна Богослова слова, що Дух говорить церквам. Не одній церкві церквам. Тіло Христове трошки більше. У ньому є різні церкви. І це прекрасно, що ми різні. Ви знаєте, хтось бачив в цьому проблему, я бачу в цьому перевагу. Тому що різноманітність це завжди краще, ніж одноманітність. Коли почалися військові дії, повномасштабна війна рік тому, наші люди розсипалися по всьому світу, роз'їхалися. І я думаю, що навіть частина з тих, хто сьогодні є тут у залі, і тих, хто дивляться нас онлайн, ви потрапили в церкви, які відрізнялися від нашої церкви. І з одного боку, я розумію, мені багато людей писали, дзвонили. Вони кажуть, пастор, ми так скучаємо за нашим. Це класно, що ви скучаєте за нашим. Це добре, тому що це наша ідентичність. А з іншого боку, потрапивши кудись, з'явилася інша необхідність. З'явилася необхідність адаптуватися. Тому що ці люди, які приймали, вони годували, вони помагали. і так вони могли відрізнятися. І це могло бути інша стилістика служіння. Вони не так моляться, не так співають. Церкви проводять богослуження по-різному, і я пам'ятаю, як я говорив це рік назад, і повторюється до сьогоднішнього дня: у чужий монастир зі своїм уставом не ходять. Якщо ви десь потрапили, пристосуйтеся, ви не програєте від цього, пристосуйтеся до того, як те місце де ви опинилися. Ви не програєте, ви виграєте, бо ви проявите смиріння перед Богом і виявите повагу до інших людей. Куди б ви не приїхали, будьте чемними. Але при цьому пам'ятайте свою ідентичність. І при цьому, що ви чемні, коректні, ставитеся з пошаною, з повагою, не забувайте те, чого вас навчили у церкві спасіння. І знову ж таки, це великим благословенням було, що з багатьох міст приходили звістки, і навіть мені пастори дзвонили. Навіть недавно мені буквально місяць назад дзвонили, вже рік, рік пройшов. як наші люди були в одному місті. Мені дзвонять звідти і кажуть, ми не можемо забути, бо так як євангелізували члени церкви спасіння, коли були в нас, в нас ніхто ні до ні після ще не євангелізував. Ми просто, просто вражені. Наші люди всюди де були, пропидували Євангелія, в ті церкви приводили людей, проходили з ними наставництво. Сьогодні багато людей поприймали водне хрещення по різним місцям. І знаєте, друзі, це, це прекрасно, коли ми з одного боку ми зберегли свою ідентичність, а з іншого боку, ми ставилися з повагою до тих людей, серед яких ми були. Це добре. Ви знаєте, я куди б не приїхав, я стараюся бути максимально корисний тим людям, з якими я спілкуюся. І якщо для цього, щоб побудувати контакт, мені треба пристосуватися, скажу вам відверто, я особисто стараюся завжди пристосуватися. Приїжджаєш така церква, що е, треба проповідувати і стояти на місці, не ходити. Я стою на місці, хоч внутрі хожу, ви розумієте, да? як, як той хлопчик, якого мама зловила і посадила, і каже: сиди. А він каже, мамо, я то сижу, але внутрі я бігаю. Всередині я хожу, все нормально, вже стекулюю. Але є такі церкви, де ти приїжджаєш і тобі кажуть, в нас тільки проповідник стоїть. Добре, я буду стояти. Те, що я хочу сказати передати, важливіше за те, як я це буду робити. Знаєте, бувають випадки, ти приїжджаєш і ти приїхав в галстуку. І тобі кажуть: зніми. У Нас не прийнято, що проповідник був галстуку. Добре, я зніму. А десь приїжджаєш, кажуть, одінь, приходиться шукати. Я жартую. Але тим не менше. І Питання ж не в тому, щоб приїхати і доказати щось своє. Ну, якщо Бог так влаштував цю зустріч, я маю можливість послужити людям, то чому б не скористатися? Недавно я був в одній церкві, в одній з західних областей України. І це була церква, яка якраз приймала консервативна дуже церква, дуже з багатьма різними правилами, яких в нашій церкві, наприклад, немає, зі своєю такою дуже традиційною культурою. Але ця церква свого часу приймала наших людей якраз от рік назад. І я, потрапивши туди. Хотів просто сказати дякую. Пастор запропонував мені послужити, але перш він закликав мене до себе в кабінет. В себе в кабінеті він намагався ну, упередити всі небезпечні ситуації. Я його розумію. Він каже мені: Ну, брат, ну ти ж знаєш, що в нас в церкві сцені не ходять. Я кажу: я не буду, я буду як цвяшок забитий. Буду стоять на одному місці рівненько. Він каже, в нас так не кажуть там, от я знаю, що у вас так кажуть: поверніться до сусіда, щось там скажіть сусіду. В нас так не кажуть. Я кажу, добре, ніхто ні до кого не буде повертатись, не переживайте, я, я не нароблю вам дискомфорту, все нормально буде. Я кажу, я виріс в такому середовищі. Я все знаю. Я все знаю, все буде добре. Не хвилюйтеся. Ви Знаєте, він мені розказав там цілий ряд цих правил, і потім я проповідував в цій церкві. В них хор сидить позаду проповідника. І я весь час проповідував на фоні сестер, які були в хустинках одягнуті, так як прийнято в їхній церкві. І коли потім наші люди дивилися це служіння, вони кажуть: ні, ну, пастор, ну ти не був на себе схожий. Ти не був. Це був ти, але разом з тим не ти. Я говорю, чого? Ну, ти такий був дуже, дуже стриманий. І я розумію, а якби я не був такий стриманий, то, по-перше, я б не послужив там. По-друге, я б нічого не виграв, я міг би відстояти свої і сказати, та Господу байдуже, ходимо по сцені чи стоїм. І, і так далі. Ну, що б я досягнув? В чужий монастир зі своїм ставом не ходять. Я куди приходжу? Я стараюся грати по тим правилам, які там прийняті. І що цікаве відбулося, друзі? Це стало для мене просто як знаком таким. Відбулася цікава річ. Ця проповідь з усіх моїх проповідей, я не знаю, скільки років що я проповідую, може, за 20 років. Ця проповідь набрала на Ютубі найбільше переглядів з усіх моїх проповідей. Найбільше переглядів. І питання навіть не в переглядах. Тобто це не те, що я хочу похвалитися, бо це гріє моє его. Ні, хоча чесно, приятно. <сум> <сум> Ну Так, що, що вже зовсім, знаєте, ну. Ми ж говоримо про християнське з людським обличчям. Ну, по-людськи приємно. Але питання навіть не в тому. я задумався: а звідки взялися всі перегляди? Є велика частина людей, які б ніколи не подивилися мою проповідь із нашої церкви. А знаєте чому? Отут От тільки служіння починається, тільки навіть проповідь відрізана від служіння, просто вирізана вона, але все одно чути, що ти виходиш за кафедру, а ще чути, як хтось аплодує. А в тих церквах не аплодують. І вони тільки чують цей шум, а ще як пішов. По залу, пішла камера по залу, і десь стало видно, що хтось сестер без косинки. Все, вони зразу виключають. Навіть далі не слухають, що він там говорить: розумне, нерозумне, правильне, неправильне, глибоке, поверхне. Вже далі ніхто не слухає, вони зразу виключають. А тут вони включили і дивляться, ззаді хор в косинках, розумієте? І так дивиться: вроді не наш, але наш. По <зані> не бігає, стоїть як кілочок, все нормально, все правильно. І завдяки цьому вдалося знайти цю точку дотику. І ці люди потім почали вже і далі наші, наші проповіді дивитися і дізналися про нашу церкву, і хай, можливо, тепер вони бачать, ну так, щось вже там, тут в церкві щось відрізняється. Ну але, послухавши одну проповідь, другу, ці люди отримують збудування, благословіння і, і, і є можливість впливати і бути благословенням до більшої кількості людей. Хоча я розумію, частина людей все одно приходять в коментарі і все одно щось там пишуть. О, в мене є одна слабкість. Я часом заходжу в коментарі на YouTube. Навіть часом відповідаю особисто. Під на нашому церковному каналі. Я, я заходжу, і там інколи трапляються всякі штуки. Наприклад, під моїми проповідями обов'язково знайдеться хтось, хто напише, а чого він так багато жартує. Ну, вибачте, Ну, вибачте, Ну, не знаю, може, того, що унилий дух сушить кості, не знаю. Може, тому що від природи так. Ну, якось, я, так, я так звик, ну такий народився. Хтось обов'язково напише якесь зауваження стосовно е, того, що, наприклад, коли ти даєш практичні поради, хтось напише, забагато психології. Забагато психології. Окей, ну, з вашої точки зору, так, нехай. Хтось от недавно мені написали, я був на молодіжній конференції, і я проповідав на молодіжній конференції, уявіть собі, який жах. Я проповідував футболки, а не в костюмі. На молодіжній конференції, футболки. Я проповідував футболки на конференції, і мені написали, міг би й сорочку одягнути. Ну, міг би. Наступний раз прийшов нам на третій поток молодіжний, вже вдягнув сорочку. Кажу, може, хоч так. Але все одно згрішив, бо закачав рукава. Ну, то таке. Хтось напише, нащо так багато прикладів про своє життя, проповідують тільки про Авраама, Мойсея, Давіда, тільки з Біблії приклади приводять. Знаєте, друзі, що я хотів би сказати? От просто. Я навіть в камеру подивлюся і покажу це абсолютно з глибокою повагою до всіх критиків і до всіх зауважень, навіть якщо з чимось я згідний, з чимось не згідний. Друзі, якщо вас щось покушує, вас щось травмує, вас щось дратує, є одна вірогідність. А може, це не для вас? Може, ось саме та частинка, яка вас дратує, чи це стосується десь зовнішності, чи це стосується того, як сказано, чи що сказано. Може, це просто не для вас. Може, це вам треба це пропустити, закрити на це очі, а послухайте те, що там для вас. А знаєте, чому це важливо розуміти? Бо наша церква це не все тіло Христове. Друзі, якщо ви з іншої церкви, і ваша церква це не все тіло Христове. Кажуть, що світу трохи більше, як у вікні. І, можливо, те, що хтось десь проводить служіння інакше, проповідує інакше, молиться інакше, співає інакше, це не значить, що це неправильно. Це значить, що це інакше. І нам треба вміти поважати і визнавати один одного. Друзі, я навіть не прошу того, щоб якщо люди з інших церков, з іншою традицією приходять до нас, щоб вони робили так, як я роблю, коли приходжу до вас. Я коли приходжу в такі церкви, і наприклад, я знаю, що там немає прийнято аплодисментів. Часом пісня закінчується, в мене ж руки аж отак, от. Наче магнітом, знаєте, ти стримуєш ті руки, щоб не заплескати, щоб людей не смутити. Я, я того стою отак там. Руки ховаю за спину. З поваги до цієї культури. Я не прошу, щоб ви робили так само, і ви приходили до нас і аплодували. Хоча окей, <реш> можливо, хоч, хоч раз в житті варто і попробувати. Я перший раз, коли зааплодував, маючи дуже консервативне виховання, я думав, що тут відкриється небо, і на мене зразу вогонь з неба зійде і попалить мене, і, і Бог мене накаже, і я потім буду довго хворіти і не виздоровію, бо, бо я ж зааплодував в церкві. А потім попробував, дивлюсь нічого. <смі> Все нормально. Ну Но я не кажу, що вам потрібно переступати через себе. Окей, я зі свого боку прийняв рішення, я буду переступати. Мені це не важко. Де б я не приїхав, я пристосовуюся. Я не кажу, що інші мають так робити. Але принаймні, принаймні, поважати один одного і визнавати один одного. Принаймні, не чіплятися до дрібниць, які є другорядними. Як казав святий Августин, він каже, в головному єдність, в другорядному свобода і у всьому любов. Хоча б визнавати і поважати один одного. Ох! Ви знаєте, я недавно чув одне таке відкриття, і воно якось по-особливому зачепило мене. І поділюся з вами, бо я так не мислив, так не думав, але потім для себе побачив це в цьому істину. Один мій друг проповідував, і він, проповідуючи, сказав цікаву річ. Він каже, я не бачив ні одної вагітної жінки, яка б лізла у бійку. Ну, взагалі, жінки, які б'ються, це не саме красиве видовище. Але він каже: я не бачив ні одної ні одної вагітної жінки, яка б лізла у бійку. Він каже: Знаєш ти чому? Тому що вагітні жінки цінують те, що всередині них. Більше за те, що знаходиться і відбувається навколо них. І друзі, я послухав це, і я подумав, це правильно. Те, що всередині тебе, має бути важливіше за те, що навколо. Чи можуть тебе провокувати? Можуть. Чи можуть тебе критикувати? Можуть. Чи можуть навіть десь якісь моменти тебе принижувати, можуть. Але якщо ти полізеш в баталії і в розборки, і в те, щоб щось комусь доводити і з кимось сперечатися. І лізти на якісь конфлікти, переступаючи те, що Господь помістив всередину тебе твоє благословіння, твій мир, твій спокій. Воно того не вартує, друзі. Воно того не вартує. Ви знаєте, рік тому, скажу один приклад, рік тому в мене була така ситуація, не дуже зручна для мене, я навіть думав розказувати про це чи не розказувати, коли наші люди роз'їхалися і вони опинилися. У різних частинах України, як я вже говорив, і за межами опинилися. Один мій товариш, знайомий друг з нашої церкви, позвонив і каже: знаєш, завтра я буду в одному місці, я буду там служити, я буду там, мене запросили, мої знайомі, я буду там говорити слово. Я замислився і кажу: а якщо це за місце? І він називає мені місто, і я згадую, що я був в тій церкві колись. 20 років назад. Я кажу, а хто там пастор? І він називає ім'я пастора, той пастор, при якому я був, вже здав свої повноваження, новий пастор. І я згадую, чекай, так я його знаю. У новий пастор який став, я його знаю. І я починаю згадувати, 20 років назад ця людина була великим благословенням для мене. В дуже критичній ситуації для нашої родини ця людина простягнула руку допомоги і сильно дуже нас підтримала. І я кажу нашому братові, кажу, слухай, коли ти будеш завтра в цій церкві, тебе по-любому поведуть в кабінет, щоб розказати, що можна, що не можна. По-любому, там так прийнято. Но, коли ти там будеш, передай, будь ласка, привіт. Я знаю цю людину з доброї сторони. Я, я, я кажу, можу сказати про цього пастора, хоч тоді він ще не був пастором. Я можу сказати про нього тільки хороше. Він дуже сильно благословив, дуже сильно виручив нас. І він каже: добре, я передам привіт. І це була моя фатальна помилка. Коли наступного ранку він прийшов на богослужіння, і він потрапив в кабінет до цього служителя, він передав йому привіт від мене. І виявилося, що цей служитель вибухнув, ну, я так розумію, що вибухнув від емоцій і почав говорити не дуже лицеприятні речі на мою адресу. він почав Засуджувати, як я служу, що він там бачив, почав говорити погано про нашу церкву. І цей наш брат, який опинився в цій ситуації, він каже, пастор, я, ну як тобі сказати, я давно покаявся, але ще деякі привички в мене буває проявляються, такі старі бажання. Я каже, ледь здержався. Ну, каже, ну аж ну, хотілося. Ну, ну каже, я стримався. Ну, бо просто такий каже, потік був. Навіть не уявляєш, що він говорив. Що ще 20 років назад по цьому колі було видно, що він на криву дорожку ступив. А зараз бачите, куди докотився. І каже, і говорив, і говорив, і говорив. Ви знаєте, чесно сказати, я взагалі до цього відношуся просто. Якщо про мене щось балакають в мене за спиною, то можете їм передати, що коли мене нема, мене навіть побити можна. Ну, Балакають люди. ну, Як там кажуть, на кожний роток накинеш платок. Ну, хочеться людям поговорити. Ну, так і балакають. Ну, ну... Як один брат казав, каже, а про цього говорили? Каже, говорили. А про цього говорили, говорили, і про мене говорили, і про тебе говорили. Він каже, я в вищій лігі. Про, про всі говорили, і про мене говорили. Нормально, знаєте. Але, друзі, чесно сказати, чи зашкребло? Ну, зашкребло. шкрибло. Я думаю, ну, от на що ти це зробив? Це член нашої церкви, я його пастор. Він покаявся духовно зростав, в тому числі і в моєму служінні. Це все одно, як дитині прийти, і дитині розказують погане на батьків. Ну, це не це, це пристойно навіть, це неетично. Думаю, нащо ти це зробив? По-друге, це біженець. На той час Київщини уїжджали і не знали, чи вернуться. Вони знали, захоплять вишневе окупанти чи не захоплять. Це людина біженець, переселенець вимушений. Ця людина потребує співчуття, а не щоб йому висварили його церкву, з якою він приїхав. Я думаю, ну нащо ти це зробив? І так розстроївся. Зранку встав, пішов помолитися. І знаєте, буває такий момент, коли в молитві, наче Бог дихає. Одначе подих такий прийшов. Я в цей момент відчуваю, такий прийшов Божий подих. Як правило, коли це, таке дихання Боже приходить, я, я відчуваю, що Бог мені щось хоче сказати. Я в тиші кажу, Господи, що, що ти хочеш мені сказати? І Бог мені каже: чекай, а чи має те, що він каже про тебе, визначати те, що ти будеш говорити про нього? Я подумав, ні. Що б він не казав про мене, це не має визначати, що я буду казати про нього. Я не жертва, я не зобов'язаний відповідати йому тим самим, бо інакше чим я буду кращий. Знаєте, коли пастор Пилип сказав важливу річ, він каже, ми приймаємо інших по-царськи не тому, що вони царі, а тому, що ми царі. Це мій вибір, як я буду реагувати. Це мій вибір, як я поставлюся. Це мій вибір. Я буду далі згадувати те добре, що було 20 років назад, чи я зациклюся на тому, що зараз сталося. Ну те, що зараз він наговорив говорив про мене, воно ж не відмінусовує того доброго, що було е, 20 років назад. Я сказав перед Господом, кажу: Господи, дякую Тобі. Насправді, друзі, ви можете говорити про мене все, що завгодно, але це не вплине на те, що я буду говорити про вас. Це я вирішую, що я буду говорити про вас. Це не значить, що автоматично, ви про мене сказали, я вам віддам тим сам. Рішення, що я буду казати про інших, воно в моїх руках. Я скажу більше, воно в твоїх руках. Ти сам приймаєш рішення, як ти відреагуєш. Твоя реакція залежить виключно від тебе. Ти не раб ситуації, ти не заручник ситуації. Ти приймаєш рішення, як ти поступиш. І я скажу вам, коли я це усвідомив, коли це, знаєте, до мене дійшло, я вернуся до цієї думки, яку вже казав. Вагітні не лізуть у бійки. Я думав. А може, взяти просто і набрати. Знаєте таке перше? Може, взяти просто набрати і сказати, братан, що це було? І я ж розумію, що коли ти виходиш лице в лице, то реакція завжди трошки інша, ніж поза очі. Потім думаю, це буде з'ясування стосунків. Ну, було, та й було. Звісно, чесно скажу, до тих пір, доки ця людина не вибачиться, напевно, ми друзями не будемо. Але це не означає, що я буду носити в своєму серці злобу. І це не означає, що я дозволю тому доброму, що Бог помістив моє життя, моєму покликанню, моєму помазанню, цьому благословінню, яке, як, ото як дитинка всередині вагітної жінки, ще дозволю цьому постраждати, і я влізу в бійку, де це просто втрачу. І цей мир внутрішній буду втрачати. Не в'язуймося в баталії, друзі. Знаєте, часом кажуть, не в'язуйтеся в релігійні суперечки, бо получите іконочерепну мозкову мозгову травму. Ну я вам скажу, навіть якщо не іконо черепно мозгову, а біблійно черепно мозгову, все одно не в'язуйтеся в суперечки. Тому що воно того не варто. Ви щось втратите. Не можна кидатися брудом один в одного, і щоб хтось один залишився чистим. Все одно, ти, ти кидаючись брудом, ти руки вимастиш. Хай Бог десь на мудрості проходити ці речі. І ми зі своєї сторони приймаємо, благословляємо. Якщо не приймають і не благословляють нас, ми просто відповідаємо благословенням у відповідь, бо так навчив і так заповідав нам Христос. І третій вид любові, який теж дуже і дуже важливий, це співчуття до тих, хто ще не прийшов. Вдячність за своє, повага до інакшого і співчуття до тих, хто ще не прийшов. Я прочитаю зараз текст, який декілька тижнів тому вже звучав у нас на проповіді, але в матеріальній темі. А я б хотів побачити тут духовний принцип. 105-й псалом, 16-й вірш, написано так про Йосипа. Він, тобто Бог, навів на країну голод, позбавивши їх усіх запасів хліба. А попереду них послав людину Йосифа, проданого у рабство. У кайдани закували його ноги. Залізне кільце наділи на шию, доки не збулося його провіщення. Слово Господнє випробувало його вірність. Попереду них послав людину Йосифа. Ми знаємо, про що йде мова. Почався голод по всій землі. І, зокрема, в Ханаані, де жили Яків і його родина. І Йосип, який був в Єгипті прем'єр-міністром, заступником фараона, він привів туди, забрав туди своїх родичів, і вони змогли завдяки цьому вижити. Бо в нього був хліб і до хліба, в нього було зерно. Але що тут каже Боже Слово? Воно каже, що раніше, передбачаючи, що це станеться. Передбачаючи, що цим рідним і близьким треба буде допомога в Єгипті, Бог раніше послав туди Йосипа, щоб Йосип приготував для них місце. Щоб Йосип назбирав для них цього хліба. я отримав таке відкриття. Бог завжди в сім'ї, в оточенні, в якомусь середовищі, вибирає когось першого, кого посилає вперед, як Йосипа. Наприклад, посилає вперед в Боже Царство. Може, ви перший, хто покаявся в вашій сім'ї. Ви Йосип у вашій сім'ї. Що потім, коли почнеться голод, почнуться проблеми в житті ваших рідних і близьких, їм було до кого звернутися. І ви в Божому царстві приготували для них місце. Ви послані вперед, щоб приготувати місце, куди прийдуть потім інші. І від того, як ви будете готуватися до цього моменту, залежить, чи потім буде місце, чи потім буде порятунок, чи потім буде спасіння у житті цих людей. Знаєте, я в дитинстві, як я вже зазначив, я виростав в достатньо консервативному середовищі, і я не раз чув слова не любіть світу і того, що в світі. Це було просто девіз мого дитинства. Не любіть світу і того, що в світі. І ще один текст цитувалися, бо це біблійні слова, зрештою, цитувався ще один текст, бо дружба зі світом це ворожнеча проти Бога. І я це запам'ятав з самого дитинства. Ще перший псалом, блажений муж, який не ходить. Не сидить і не стоїть, я ще додаю від себе і не лежить в собранні нечистівих. Нічого не робить. Не ходить, не сидить, не стоїть, не лежить. І це теж це на скрижалях серця написано. Це з дитинства, закарбовано. Потім я підростав і думаю, що в мене в Біблії якісь такі протиріччя, яких по ідеї немає бути. Написано: не любіть світу. А ми ж всі цитуємо Івана 3,16, золотий вірш Євангелії. Бо так полюбив Бог на секундочку що? Світ. Господи, це як ув'язується? Не любіть світу, і при цьому, бо так Бог полюбив світ, що віддав сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. То можна любити світ чи не можна? Якщо Бог любить, а як же ж тоді не любить світ? Далі написано, дружба зі світом ворожнеча проти Бога. А як же бути з Ісусом, який названий другом, грішникам і митникам? Перший псалом каже, блажений муж, який не сидить з ними за столом, з тими грішниками, а Ісус каже, я з ними і їв і спілкувався, і був. Кажу, Господи, як той казав старий єврей, я звісно, дуже не звиняюсь. Но... <смас> ну, що з цим треба робити? Знаєте, друзі, що я побачив? Я побачив дуже просту річ. Просто тут нема проти тут немає ніякого заковики. Це просто йде мова про різні речі. Коли сказано не любіть світу і не дружіть зі світом, мова не йде про людей. Мова йде про принципи цього світу, про погляди цього світу, про світогляд світської системи. Ось цим в нас не має бути нічого спільного, цінності цього світу, з цим не має бути нічого спільного. Але коли мова йде про те, що Бог полюбив світ, Ісус був Другом, то мова йде про людей, про грішників, а не про гріх. З гріхом дружити не можна, але грішник для того, щоб він спочатку побачив Бога, він спочатку має побачити тебе. Щоб він подружився з Богом, він спочатку має подружитися з тобою. Має бути хтось, хто приготує місце, хто послужить, хто попіклується. І у нас цей місяць, він названий місяць Моя церква. Моя церква. І знаєте, друзі, я молився, я подумав, моя церква, ось ви, ми всі, ми, моя церква. Другий поток, перший, потім ще третій в нас буде, на якому Бог творить все, що хоче. От моя церква. Моя церква! Моя церква це всі наші помісні церкви в об'єднанні. Куди б я не приїхав, я, я можу сказати, Моя церква. Моя церква це церкви не схожі на нас. Я приїжджаю, я знаю, бо в небі ми будемо разом. І Бог не буде. Цих в один квартал, цих в другий. І тут гетто, забор поставили, щоб не переходили, щоб не догадалися, що вони на небі не одні. Розумієте? Ну, не буде Бог так робити. Разом всі, ми всі, разом, тіло Христове. Моя церква. Ну я побачив ще одну річ, друзі. Я побачив Моя церква. Це не тільки ті люди, які в нас вже зібрані тут або сидять в інших церковних служіннях. З позиції Бога, наша церква це ті люди, які ще до нас не прийшли. Тому що Бог дивиться за часом, Він дивиться згори, і Він бачить в перспективі ще тих людей, які ще в дорозі. І наше завдання приготувати їм місце. Це теж наша церква. У нас через декілька тижнів служіння євангелізації на річницю нашу. Ми будемо мати величезне, прекрасне служіння, зцілення, звільнення, день спасіння. От люди, яких ми приведемо, це теж наша церква. Люди, які ще навіть не знають, що вони прийдуть. Люди, які ще навіть не знають, що вони покаються. Але це наша церква. Наша церква це не тільки ті, хто зараз тут. Наша церква це всі, хто прийдуть за всі наступні роки і, можливо, покоління, які Бог дасть нам жити. Вона значно ширша, ніж те, що ми бачимо зараз фізичними очима. Наше завдання тільки приготувати місце, як Йосип для своєї родини. Я розкажу останній приклад: ми будемо мати молитву. Але. Так сильно, цей приклад, торкнувся якось, я навіть потім думав про нього, неоднократно його згадував. Декілька тижнів назад Бог дозволив мені мати короткочасну поїздку в Сполучені Штати для зустрічі, перемовин, участі в пастерській конференції. І ну, я думаю, друзі, що ми розуміємо, що в такий час, як зараз, будь-які міжнародні контакти це потрібна справа. Знайомства, відносини. Бог дозволив мені півтора тижні буквально бути там. І бачити різний досвід, я ще не одну історію цієї поїздки буду розказувати, напевно, але одна якось так сильно мене зворушила. Перша церква, де я був, знаходиться в місті Атланта, і це Слов'янська церква. Я за півтора тижня один раз тільки проповідував, все інше тільки слухав, вчився, бесідував, розмірковував. І Я буквально прилетів в суботу і в неділю зранку я був у них на Богослужінні. Я проповідував цій церкві, і потім мій товариш, який приймав мене там, він каже, ми тут, каже, відкрили, хоч церква слов'янська, вся з вихідців з колишнього Радянського Союзу, но, каже, ми недавно відкрили американський поток, тільки англомовний. На ньому, навіть якщо наші люди приходять, то мають між собою говорити по-англійськи. Я кажу, а як? Так, що навіть в коридорі не можна, навіть в туалеті не можна. Каже, не можна, все по-англійськи. Я кажу, а чого? Ну, каже, дивись, от щоб прийшов американець, він, от ти каже, живучи в Америці, ти б ходив би в корейську церкву. Знаєте, я подумав, напевно, ну, ні. Ну, чого б? Я прийшов би в корейську церкву, якщо я можу ходити просто в звичайну церкву якусь іншу. Він каже, чи в китайську церкву, ти б ходив би? Я думаю, напевно, ні. І він каже, ти ми хочемо, щоб американці з нашого ком'юніті, з нашого цього місцевості, вони могли прийти і вони відчувати себе комфортно. Не відчувати себе частиною іноземної церкви, а відчувати себе частиною звичайної церкви. І він каже: І знаєш, що почало відбуватись? Ми відкрили цей поток суто для американців і для наших дітей, які вже виростають і говорять англійською. І він каже, що почало відбуватися? Вона каже, недалеко від нас жила сім'я індусів, індуїстів по віросповіданню. І у жінки була дуже серйозна депресія. Вона чотири роки не виходила з квартири, не виходила з дому. Вона каже, була в серйозному подавленому стані. І каже, раптом вночі до неї вночі приходить ангел і говорить їй вночі, каже, значить, я посланий до тебе сказати тобі, виходь з дому і йди в церкву, і називає їхню церкву. Вона проснулася, каже чоловікові: слухай, до мене ночі ангел приходив <хи> і сказав мені сні, що я маю іти, вийти з хати і йти в ту церкву. Чоловік каже, ти взагалі з хати чотири роки не виходила, ти хоч можеш вийти, ну, хоч це хоч вже добре буде, але в церкву ми індуси, ми індійці за своєю національністю, за своїм віросповіданням, індуїсти. В яку церкву? Ти що? В християнську церкву? Та це не наше. Гай чоловік спати. Вночі до чоловіка приходить ангел. І каже, до твоєї жінки я вже приходив, <рив> Ну, поняв, що треба й з тобою поговорити. Ви маєте разом піти в цю церкву і називає назву церкви. Вони каже, прокидаються. Чоловік приходить до жінки, каже, той ангел, що з тобою балакав, приходив до мене. Збирайся, ми йдемо в церкву. В будній день вони приходять в церкву, зустрічаються з пастором якраз цього англомовного потоку. Вони зустрічаються з ним, каються. На сьогоднішній день прийняли водне хрещення, є членом церкви, слідують за Господом, два індуїста. Браття і сестра, слава Господу. І що мені каже цей товариш мій, один із служителів цієї церкви, він каже, ти знаєш, і раптом я подумав, а якби ми не відкрили цей потік і не приготували це служіння для англомовних людей, куди б прийшли б ці індуси? Куди б їх ангел направив? І чи було б куди ангелу їх неподалік направити? І я подумав, браті сестри, згадав тоді, і це не покидає мене, це вже декілька тижнів, я про це думаю. Колись пастор Пилип розказував, коли наша церква тільки була започаткована, тільки відкривалася, що Бог дав пастору сон. Наставнисті про це написано. Люди в білих одежах, які йдуть в церкву. І пастор запитав, що це за люди? Це духовні немовлята, Господь дав розуміння, духовні немовлята, які, які мають прийти, але ви маєте приготувати для них. Бутилочки з молоком, так було написано наставництво. Ліжечка і нянечок, які про них будуть піклуватися. Будь ласка, домашні групи і лідери, які будуть піклуватися про цих людей, приготувати місце. Коли ми готові зі свого боку, я впевнений на тисячу відсотків, незмірно більшу кількість відсотків, Бог бажає спасіння людей набагато більше, ніж бажаємо ми. Він сина свого за це віддав. Він бажає спасати людей. Питання, чи хочемо ми приєднатися до нього в цьому процесі? Наша сьогоднішня проповідь називалась Християнство з людським обличчям. Ми говорили про те, що Христос хоче, щоб ми показали цьому світові, всім людям навколо нас, що ми його учні через те, що ми маємо любов. Любов до свого, здоровий патріотизм, вдячність за своє. Повагу один до одного. Як часто нам закидають, як християнам, та ви між собою розберіться, але ви між собою не можете в мирі жити. Що ми показали, ми любимо всіх. Ми можемо мати різні погляди, ми можемо мати різні тлумачення, але ми любимо всіх. І, врешті-решт, співчуття до тих людей, які ще не прийшли до Христа. Ми не просто дивимося на цей світ з позиції критики чи осудження. О, це люди, які йдуть в пекло. Я вірю, що ми маємо стати на їхній дорозі в пекло і сказати, ви не зобов'язані туди потрапити. У вас є краще майбутнє. Бог любить вас і ми вас любимо. Давайте ми встанемо зараз перед Богом. Я хотів би, друзі, щоб ми могли звершити цю просту молитву. Сам Бог став людиною. Тож, напевне, варто і нам з вами бути в першу чергу людьми. Давайте ми помолимося зараз, і ми подякуємо Господу за нашу церкву, за нашу духовну сім'ю. Ми благословимо всі церкви, які є на нашій землі, всі конфесії, благословимо, що з нашого серця виходило тільки добре, і з наших уст виходило тільки добре. Незалежно навіть, що роблять інші, ми приймаємо рішення за себе. І давайте ми попросимо за тих людей, які поки що не з нами. Дух Святий, ми просто ввіряємо своє життя і свої душі зараз в Твої руки, в Твої пальці, які можуть ліпити, міняти, формувати нас по Твоїй волі. І ми просимо, Господи, прийми цю просту молитву, молитву вдячності. Ми так просимо, Господи, щоб наше серце завжди залишалося чутливим, м'яким і вдячним за все, що Ти нам дав. Господи, дякуємо, що ти нас врятував, дякуємо, що ти нас спас. Дякуємо, що ти нас помилував, дякуємо, що ми почули про Тебе, що знайшлися ті, хто розказали нам про Тебе. І ми сьогодні частинка церкви. Дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі за нашу церкву. Дякуємо за всіх наших наставників. Дякуємо, Господь, за наші домашні групи, за всіх служителів, диконів, пасторів, єпископів, за нашого старшого пастора, старшого єпископа. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що ми можемо бути в цій атмосфері. І ти дав нам право бути собою, нашу ідентичність. Спасибі тобі за це, Ісус, за право бути частиною церкви, про яку ми можемо сказати, це моя церква. І ми сьогодні просимо, Господи, хай наше серце буде достатньо широким, щоб любити і благословляти свою церкву, любити, і благословляти інших. Ми благословляємо сьогодні Господь, всі церкви, всі конфесії, які йдуть за тобою у нашому місті, у нашій країні. Ми молимося, Господь, щоб. Кожна церква, яка проповідає Євангеліє, вона наповнялася людьми, які каються і не вертаються до тебе. Ми віримо, Господь, що пробудження, яке має прийти, воно має бути трошки більше за те, як ми собі уявляємо. Хай люди каються і рятуються, хай церков стає більше, хай церкви ростуть, хай умножається царство Твоє на цій землі. Ми просимо про це наш Господь. І ми іменем Твоїм святим благословляємо, благословляємо Бог наш. Кожного християнина і кожну церкву. Ми просимо, Господь, також за тих людей, які ще на дорозі до Тебе. Ми віримо, це теж церква, тільки це церква в майбутньому. Ті, хто ще не покаялись, ті, хто ще не прийшли, ми просимо, Господи, в ці люди вже є в наших серцях. Господи, хай вони будуть і в наших церквах, хай вони прийдуть, Боже. Ми хочемо, щоб наші серця, і наші душі, і наші, наші домашні групи, і наша церква були готові прийняти їх, послужити їм, огорнути їх любов'ю, теплом і підтримкою. І ми віримо, Боже, що Ти благословиш. І наша річниця, яка попереду, це буде велике свято, спасіння людей, чудесні знамени і навернення до Тебе. Молимося про це, наш Господь. І дякуємо Тобі, бо ти глава церкви. Ти Христос, Син Бога Живого, і ти церкву збудовуєш, і ворота пекельне її не здолають. І ми сьогодні ліпимося до Тебе, ми тримаємося за Тебе, ми горнемося до Тебе і дякуємо Тобі за твою милість, і любов. І, друзі, в такому молитовному стані. Я б хотів би прямо зараз звершити ще одну молитву. Я хотів би звернутися до тих людей, які, можливо, прийшли до нас на служіння перший раз. А можливо, ви не вперше в церкві, але ви ще жодного разу не виходили сюди наперед для молитви покаяння. А можливо, ви каялися, ви виходили сюди, з вами молилися, але після цього ви десь відійшли від Бога, оступилися, ви б хотіли повернутися до Бога. Я хотів би сказати, друзі, Бог хоче вашого спасіння набагато більше, ніж Його хочуть люди, і ніж ви хочете Його самі. Він так сильно хоче прийняти вас, простити вас, зняти ці тягарі з душі, що Він віддав за це свого Сина Ісуса. Ісус помирав на Христі, щоб дати це право просто сказати, Господи, прости. Знаєте, для нас покаяння безкоштовне, але для Ісуса, який помирав на Христі, це коштувало так дорого, це коштувало ціну Його життя, Його страждань, Його мук. І сьогодні Він пропонує. Прийми це добровільно. Якщо б ви хотіли покаятися, я хочу запросити вас, пройдіть, будь ласка, сюди наперед. Може, ви десь ззаду. В... Пройдіть, будь ласка, ми почекаємо. Під балконом, проходьте, будь ласка. Може, ви на балконі, спускайтеся, будь ласка, ми почекаємо, проходьте, будь ласка. Я знаю, що прямо зараз Господь торкається вашого серця. Проходьте, будь ласка. Кого Господь торкається, кличе, проходьте, будь ласка. Друзі, ми сьогодні говорили про церкву, але я кличу вас не в церкву. Я кличу вас до Ісуса. Бо церква це лише місце, де про вас попіклуються. але гріхи прощає Ісус. Помирав за ваші гріхи Ісус. Давайте ми будемо продовжувати аплодувати. Проходьте, будь ласка, Ідіть до Ісуса. Ісус помер за ваші гріхи. Ісус хоче вас простити. Ісус хоче вас прийняти. Ісус хоче дати новий шанс. Ісус хоче дати нове майбутнє. Ніхто з людей цього не може зробити. Я гріхи не прощаю. Але Ісус може простити. І наші гріхи, які не можна просто списати, закрити на них очі, зробити вигляд, що, що цих гріхів не було, їх можна тільки простити. Він сьогодні хоче простити. І він хоче на відповідь на Твоє щире слово, якаюсь, сказати, а я прощаю. Тому ми будемо вже починати молитву, але, можливо, хтось ще вагається, або ви ще в дорозі. Прямо під час молитви проходьте, прямо під час молитви приєднуйтеся до нас. Друзі, а ті, хто вийшли. Давайте ми просто закриємо очі, щоб нас що не відволікало, ми скажемо разом до Господа: повторіть, будь ласка, зі мною, Небесний Отець, якаюся в своїх гріхах, і я прошу прости мене. Очисти моє серце. Зміни моє життя. Сьогодні я відрікаюся від всякого зла, диявола, Його діл, демонів. І сьогодні я визнаю Ісуса Христа. Моїм Господом і моїм Спасителем. І дякую тобі, що ти мене прощаєш. Амінь. Ми помолимося за вас. Господь, ми молимося за цих дорогоцінних людей, які сьогодні сказали слова молитви покаяння. Я знаю, Боже, прямо зараз ти прощаєш їх, ти очищаєш їх, і ти даєш їм право почати все заново. Я молюся, Боже, веди їх, Господи, тримай їх в своїх руках, в долонях своїх, щоб вони ніколи, Господи, не повернулись назад до гріховного життя, але довірилися Тобі. І ми сьогодні благословляємо їх, їхні сім'ї, їхнє здоров'я, все їхнє життя. Ми благословляємо, Господи, радіємо разом з ними. Давайте церковь, ми тричі скажемо: ми благословляємо, благословляємо, благословляємо. Друзі, ці оплески для вас. Ми радіємо, тому що ви сьогодні молилися молитвою покаяння. Ми хочемо попросити, чекайте секундочку, не розходьтеся, хочу сказати буквально кілька слів. Тримайтеся за Бога. Вам зараз подарують Євангелія, вам зараз подарують книгу нашого старшого пастора. Хай Господь благословить, щоб ви слідували за Богом, читали, молилися. І прямо зараз під наші оплески, пройдіть, будь ласка, у фоє. Я бачу, що люди вже проходять. Давайте ми їх підтримаємо, проведемо. Хай Бог благословить. І в завершення я хотів би сказати лишень просто слова вдячності усім тим, кому не байдуже. Спасіння інших людей, всім тим, хто благовістить, хто євангелізує, хто святкує. Спасибі величезне від серця вам, і хай Господь вам воздасть. Господь, я молюся во ім'я Ісуса Христа, щоб ти благословив кожного, хто молиться за невіруючих людей, за неспасених, хто свідкує і хто благовістує. І, Господи, ми віримо, що наші молитви і спасіння інших людей це буде, будуть мати плід у вічності. Тобі ж хай буде вся слава, честь і хвала. Амінь. Давайте відомо Господу. славу. Дякую, що подивились це відео. Поставте лайк, підпишіться на наш канал і поділіться з друзями. Хай слово Боже розповсюджується у всій землі. Благословляю вас!